спішиш. Це діти благодійного фонду «Доброта та довіра». Вони відкриватимуть фотовиставку благодійного проєкту «Світло в тобі», в якому взяли участь 17 сімей, що виховують дітей з синдромом Дауна. Сьогодні у них генеральна репетиція. Танець готували 2 місяці, говорить організаторка Валентина Ткаченко. Наші діти фонду завжди задіяні. Нехай це невеликий на сьогоднішній момент колектив, тому що багато хто роз'їхався, хтось під час карантину відсівся, але все одно діти талановиті. Фотовиставка «Світло в тобі» містить 34 світлини. Над ними працювали 6 фотографів, розміщена у літньому дворику Миколаївського академічного російського драматичного театру. Самі світлини висітимуть по блокам, говорить організаторка Валентина Ткаченко. На кожну сім'ю у нас було по 2 фотографії. Це окремо була взята дитина і окремо була взята сім'я. Різні фотографи. Хтось знімав на природі, хтось з собаками, хтось в українському стилі. Будемо розташовувати їх по фотографам. У нас просто в одного фотографа було 4 сім'ї, в іншого 2, а у когось 1. На самій презентації ми будемо розповідати про ці родини. І під час презентації ми будемо називати фотограф такий-то, сім'я така-то. Павло Деменський надрукував світлини та допомагає скласти експозицію. Мені мої колеги-фотографи вислали оці прекрасні фотографії. Я їх підготував до друку і надрукував, а зараз допомагаю їх розвісити. Я вже рік назад долучався до цього ж, мабуть, дуже сподобалося, як я це роблю. І цього року теж ми трошки долучилися. Да. Відкриття виставки відбудеться в суботу, 20 червня о 9-й годині. Хто не встигне відвідати у літньому дворику, може це зробити 26, 27, 28 червня у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Вхід безкоштовний. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.